На ділянці дамби, де тривав ремонт, відновили рух транспорту. Роботи, які запланували, виконали, стверджують у міському відділі технагляду. Ми влаштували повністю дорожнє корито, влаштували нижній шар дорожнього одягу на дамбі Тернопільського ставу. Загальна протяжність 528 метрів, виконано 310. Нам залишається трошки більше 200 метрів для того, щоб завершити повністю. Продовжити ремонт мають намір вже наступного року, бо зі слів Олега Вітика, наразі через погодні умови зробити це практично неможливо. Ми дійшли до польського шлюзу і розподільчу плиту, яку потрібно бетонувати, на даний час немає погодних умов. Термін застигання бетону в природних умовах більше 20 днів. Ми просто не встигнемо вийти з цієї ситуації. Тому і зараз прийнято рішення, що на такій стадії ми завершуємо роботи, і на наступний рік буде проведено ще один тендер на завершення робіт з влаштуванням дорожнього одягу, верхнього шару на повну довжину дамби і тротуарів, і освітлення. Щодо того, скільки коштів знадобилося, Олег Вітик розповідає. Цих 300 метрів, які ми зробили цього року, це на даний час прийнято тільки близько 5 мільйонів. Акти мають бути підготовлені підрядником на другу сторону. Це також десь, ну я думаю, десь впишемося в мільйонів 8-9, ну до 10, так як ми її планували. До слова, ремонтували дамбу на умовах співфінансування з міського та державного бюджетів. Народний депутат Роман Заставний розповідає, ідея ремонту дамби виникла ще у 2007-му. Втім, кошти, які тепер є можливість отримати з держбюджету, в той час місту і не снилися. Обранець переконаний, добре, що народні депутати мають змогу спілкуватися з урядовцями на найвищому рівні та доводити їм потребу реалізації певних проєктів на місцях. І дуже приємно, що є розуміння та підтримка зі сторони Кабміну щодо фінансування таких робіт. Ми маємо на сьогодні день вже 3 постанови Кабінету міністрів. Минулому році було 5 мільйонів, літом було 5 мільйонів виділено, і ми маємо наступну постанову, яка ще дозволяє профінансувати ті роботи, які вже практично виконані, ще на 5 мільйонів. Дуже приємно, що виконання цих робіт перебуває на особистому контролі міського голови, і відповідно ми можемо бачити якість виконання цих робіт, надійність виконання цих робіт. Маємо велику надію, що наступному році вдасться забезпечити подальше фінансування і з державного, так і з міського бюджету завершення цих робіт.